Благословенно царство Отца і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во веки веков. А Господині і Отце нашим блаженнішим митрополіті Оно, 9 листопада 2021 року, у День пам'яті преподобного Нестора Літописця та Собору святих Київської духовної академії, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочистості з нагоди актового дня київських духовних шкіл. За божественною літургією в Успенському соборі Києво-Печерської лаври предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Приварський Антоній, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій, ректор київських духовних шкіл єпископ Білогородський Сильвестр, сонм архієреїв Української православної церкви, викладачі та студенти київських духовних шкіл у священному сані. Участь у богослужінні взяв гість Антіохійської православної церкви архімандрит Роман Ханнат, намісник патріаршого Свято-Успенського монастиря в Баламанді. Службові пісне-співи виконували студентські хори під керівництвом архімандрита Романа Подлубняка та архімандрита Леонтія Тупкала. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій возвів у сан архімандрита, викладача Київської духовної академії семінарії і іеромонаха Пантелеймона Мельника. Начальствующих, учащих и учащихся, братья и прихожан, святые обители сия. За богослужінням помолились про припинення епідемії коронавірусу, про лікарів та одужання хворих. Діма, благовинніший подякона, подякона, помолімся обо нім, да прийде на нього благодать Всесвятого Духа. Предстоятель звершив диякунську хіротонію над студентом 4 класу Київської духовної семінарії Вадимом Білітюком. Множество святих, які просіяли київських духовних школах за 400 лет її історії. Зі словом проповіді до вірян після запричасного вірша звернувся викладач київських духовних шкіл іеромонах Митрофан Божко. Після божественної літургії в актовому залі Києво-Печерської лаври відбувся річний акт Київської духовної академії і семінарії. Захід очолив блаженніший митрополит Онуфрій. Після спільної молитви предстоятель звернувся до присутніх з вітальним словом. Потім із підбиттям підсумків за останній навчальний рік у Київській духовній академії виступив проректор з навчально-методичної роботи Київської духовної академії семінарії архімандрит Філарет Волошин.
митрополит Бориспільський імперіальний Антоній, заслужений професор Кдаїс виголосив актову доповідь про митрополита Антонія Храповицького. Проректор Київської духовної академії з науково-богословської роботи Володимир Вікторович Бурега презентував нові наукові видання академії. Викладачам київських духовних шкіл були присвоєні чергові вчені звання. Блаженніший владика нагородив викладачів та співробітників богословського навчального закладу церковними нагородами, а кращим студентам київських духовних шкіл та усіх духовних семінарій Української православної церкви вручив стипендії предстоятелі Української православної церкви. Також були вручені стипендії імені блаженнішого митрополита Володимира Сободана. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.